Жінка в мене знімала босоножки, йшла, заходила в дом босяком. Вулиця Вузька у Полтавському мікрорайоні Поділ залита водою. Зранку трошки вода вийшла. Сьогодні трошечки краще. Вчора було повністю весь цей виїзд був затоплений водою. Я ж вода була навіть вище бордюра і затоплений був тротуар. Ну, взагалі було, ну, лише на машині можна було проїхати. Або ж в якихось резинових гумових чоботах. Заявки до міського відділу оперативного реагування почали надходити від опів на шосту вечора 24 травня. Як повідомили Суспільному у міському відділі оперативного реагування 1580, жителі громади переважно зверталися щодо підтоплення прибудинкових територій та приватних дворів. Усього щодо цього надійшло 24 заявки. Близько було повністю затоплено. Колеса були повністю затоплені машини. У нас там трафік не дуже великий, тому навіть не бачила. Там дві машини якось проїхало, пропливли. Сиділа вдома, просто не виходила нікуди. До ліквідації наслідків негоди, а саме підтоплень, залучались рятувальники, 11 одиниць техніки та 34 людини особового складу. Усували підтоплення на території 7 приватних дворів, говорить речниця надзвичайників області. Підтопило великою кількістю води, тобто застосовували мотопомпу для того, щоб відкачувати цю воду. Роботу проводили вчора ввечері, фактично всю ніч рятувальники працювали. В чому була складність? Зокрема в тому, що в деяких приватних домоволодіннях дуже забувалися мотопомпи з скошеною травою. Підтопило у Полтаві і мікрорайон Половки, каже його жителька Юлія Басенко. З дитиною пливли я там після дождю. На руках я її несла і по коліна отак шла в воді. Це те, що мені було де обійти, а машини там стояли отак, просто стояли, вони не їхали. Тротуари ужасні. Сьогодні ходила в поліклініку, то прийшла ноги мокрі. У мене по косточки ясь перевзулася, ноги помила, все мокре було. Опади різної інтенсивності на території області відмічають з вихідних 20-21 травня, говорить начальницю відділу гідрометцентру Олена Панченко. 24 травня. В цей день в Полтаві, в Лубнах були значні опади. Кількість опадів становила від 30 до 50% місячної норми лише за декілька годин. Завтра та післязавтра у нас ще відмічатиметься нестійкий характер погоди. Тож в денні години, п'ятницю, на більшій частині території області спостерігатимуться дощі різної інтенсивності. Я вважаю, що вже таких сильних, як вчора, дощів не буде. Вони будуть від слабких до помірних. Із неділі, 28 травня, опадів не прогнозують, а температура буде триматися на рівні 20-23 градусів тепла. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.